Ось так неочікувано харизматичний Борис Джонсон може знову увірватися в британську політику вищого ешелону. Він пішов з посади на початку вересня і от знову опинився в рейтингу серед кандидатів на крісло прем'єра. Наступниця Бориса Джонсона Ліз Трасс не втрималася на посаді через провал свого політичного курсу, тож мусила подати у відставку. Правляча консервативна партія на тлі економічної та політичної кризи шукає нового лідера, який очолить уряд і нарешті поверне Британії відчуття стабільності. Ми вирішили, що у разі вибору двох кандидатів, то проведемо прискорене онлайн-голосування для вибору наступного лідера. Усі виборчі процеси повинні завершитися не пізніше п'ятниці 28 жовтня. Найбільш імовірними претендентами, на думку політичних оглядачів, є колишній міністр фінансів Ріші Сунак, лідерка Палати громад Пенні Мортон і колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон. Остаточно кандидатури визначать на початку наступного тижня. Підставка Ліз Трасс застала Бориса Джонсона у відпустці. Він сам відпочивав на Карибах і був змушений поспіхом збирати речі у Лондон. Джонсон повинен до обіду понеділка заручитися підтримкою щонайменше сотні своїх однопартійців. Якщо з усіх охочих перетнути цей поріг зможе лише він, то ніяких виборів не буде, і Борис Джонсон автоматично стане наступним прем'єр-міністром. Політичні пристрасті в Британії набирають обертів. Букмекери роблять ставки на міністра фінансів Ріші Сунака, а британці кинулися масово підтримувати Бориса Джонсона. За даними букмекерських компаній, саме цей одіозний політик має всі шанси на перемогу. Відколи Ліз Трасс звільнилась, тут таке почалося. Стартували перегони. Ріші Сунак був беззаперечним лідером. Решта кандидатів пленталися далеко позаду. Аж раптом намалювався Борис Джонсон і дістався в притул до Ріші Сунака. Якщо ви зараз поставите на Джонсона 10 фунтів, то в разі його перемоги отримаєте 15. А якби поставили щойно після відставки Трасс, то одержали б 120. Та які реальні шанси Джонсона здобути підтримку однопартійців, які ж і підштовхнули його до зречення посади у липні. Борис Джонсон був прем'єр-міністром Великої Британії упродовж 3 років, які затьмарювали скандали та звинувачення в обмані та порушенні закону. Парламентські розслідування тривають і досі. Проте саме його кандидатуру підтримують міністр з питань підприємництва Джейкоб Рісмок, екс-міністерка внутрішніх справ Пріті Пател і нинішній очільник оборонного відомства Бен Волес, чиє ім'я теж фігурувало у неофіційному списку претендентів, але він відмовився боротися за посаду прем'єра. Як на мене, я принесу більше користі, захищаючи людей як міністр оборони. Це моя робота, яку я маю намір і далі виконувати. Тому не вступатиму у перегони на посаду прем'єр-міністра. І на даний момент схилявся б до кандидатури Бориса Джонсона, хоча йому й доведеться відповісти на кілька запитань у розслідуванні. Борис Джонсон був палким прихильником України у розв'язаній Росією війні. Кілька разів від лютого приїздив до Києва. Потоваришував з президентом Володимиром Зеленським. Від українців дістав прізвище Джонсонюк і став справжнім народним улюбленцем. Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London. Ймовірне повернення Джонсона на Даунінг-стріт стане карколомним та все ж цілком реальним поворотом, які трапляються в британській політиці. Та хай хто сяде у крісло прем'єра Великої Британії, підтримка України з боку Сполученого Королівства залишиться незмінною. Ірина Манова, Юрій Романюк, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер» для єдиних новин.